питання, про яке ми сьогодні будемо з вами говорити, яке будемо обговорювати, є одним із фундаментальних питань, тому що право на працю відомо записано навіть в Конституції. Рівень безробіття сьогодні в Україні, він вищий, ніж в цілому по Європі, і в той же час рівень безробіття в Харківській області нижчий, ніж в середньому по Україні. За рівнем безробіття вона займає одне із лідуючих міст Харківській області. Тобто рівень безробіття в Харківській області самий низький по Україні. Введення мінімальної заробітної плати 3723 гривні, яке відбулося в Україні, дало певні результати, і сьогодні ми маємо значне підвищення заробітної плати в Харківській області, яка сьогодні сягає 7066 гривень. Більше того, ви знаєте, що прийнято ряд сьогодні постанов, як і по отриманню субсидій, так і по пенсійному забезпеченню, де сплата єдиного соціального внеску є обов'язковою. Інформаційно вам скажу, що останнім часом ми фіксуємо громадян, які добровільно сплачують єдиний соціальний внесок, заключивши угоду з Державною фіскальною службою, приблизно 100-120 чоловік щоденно. Створити умови нашим громадянам, які відносяться до цих категорій, а саме внутрішньо переміщені особи і громадяни, які отримують допомогу від держави, щодо їхнього працевлаштування добровільного, будемо говорити, і щоб вони мали змогу створити якийсь власний бізнес, великий чи невеликий, в постанові це чітко прописано, і сьогодні ми можемо констатувати, що у нас вже є певні досягнення з цього приводу. На сьогоднішній день учасниками пілотного проєкту по Харківській області стало 1600 осіб, з них 900 осіб – це члени малозабезпечених сімей та 700 осіб – внутрішньо переміщені особи. По основних напрямках нашої роботи, такі вже класичні сприяння в працевлаштуванні. За півроку у нас майже 20 тисяч осіб по Харківській області отримали таку допомогу. Це професійна підготовка, перепідготовка, підвищення кваліфікації, стажування безпосередньо на робочому місці у роботодавця. 8,5 тисяч осіб скористалися цією можливістю. І оплачування громадської роботи по територіальних громадах, об'єднаних територіальних громадах по Харківській області приймали участь майже 14 тисяч громадян, які перебувають на обліку в службі зайнятості. Основне завдання головного управління Держпраці у Харківській області – це забезпечення прав працюючого населення, прав на працю, гідну оплату праці та охорону праці саме працюючого населення. Дійсно, одна із серйозних проблем в країні – це рівень тіньової зайнятості. На жаль, ми всі розуміємо, що працюючи в тіні, без офіційного оформлення трудових відносин, працююча людина втрачає не тільки соціальні гарантії сьогодні, позбавляє себе гідної пенсії в майбутньому, а у разі якоїсь травмування або смерті на виробництві втрачають рідні права на відшкодування. Робота в напрямку легалізації заробітної плати, легалізації робочих місць та доходів триває і буде продовжена. І програма, і завдання уряду, губернатора будуть виконані головним управлінням Держпраці спільно з департаментом соціального захисту населення, Державною фіскальною службою, правоохоронними органами і всіма соціальними партнерами. І буквально вчора була нарада щодо порушення прав людей і таке інше. І ми вже сьогодні маємо факти, коли наші громадяни працюють за кордоном, знову ж таки працюють неофіційно. Тобто потрібно сьогодні піднімати загальну культуру самих людей, щоб вони розуміли, що забезпечена старість, вона може бути тільки через легальну роботу, легальне працевлаштування. Всі інші державні виплати, в тому числі і пенсійне забезпечення, і отримання головного соціального захисту населення, це субсидії сьогодні можливі тільки для тих громадян, які мають статус. Тобто вони або працюють, або вони пенсіонери, або знаходяться на обліку в центрі зайнятості. Ми говорили з вами про постанову 1154, і ця програма має назву «Рука допомоги». Тобто нагадую, що відповідно до цієї програми особи, які являються внутрішньо переміщеними особами, або громадяни, які мають статус малозабезпечені громадяни, можуть скористатися цією програмою, звернувшись до управлінь соціального захисту населення або безпосередньо до Державної служби зайнятості.